Утекают деньги из наших кошельков только за месяц. Инфляция в Украине возросла на 1,5 пункта. И в январе, по данным Госстата, она составила более 14% по сравнению с декабрьскими 12,5%. По мнению нардепов, предотвратить рост инфляции могло бы государственное регулирование, которое отменили в прошлом году. С требованием возобновить контроль над ценами к чиновникам сегодня обратился лидер радикальной партии. Ми вимагаємо від уряду, перше, для того, щоб захистити людей від інфляції, від зростання цін, від знецінення і так невеликих зарплат і пенсій, відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності і на товари широкого вжитку. Тому що жертвами зростання цін і інфляції, в першу чергу, стають малозахищені пенсіонери, люди з низькими доходами, середній бізнес, який не може продавати свою продукцію.